Три брати, засновники Києва. Поляни жили в ті часи окремо і володарювали родами своїми. І були три брати Один на імення Кий, а другий щек, а третій Хорив. І сестра їх Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз боричів, а Щек – Сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а хорив на третій горі, через що й прозвана вона Хоривицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. А навколо города був ліс і пуща велика, і ловили там звірів. І були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами. Бо від них в Києві є поляни й до сьогодні. Деякі ж, не знаючи, кажуть, що Київ перевізником, бо нібито біля Києва був перевіз з тієї сторони Дніпра тому й говорили на перевіз на Київ. Проте, коли б Кий був перевізником, то не ходив би до царгорода. А втім, цей кий, княжив, у роді своєму і ходив він до царя. Не знаємо лишень до котрого, але знаємо, що великі почесті, як оповідають, віддав йому той цар, при якому він тоді приходив. Коли ж Кий повертався, прибув на Дунай і уподобав місце, і збудував малий городок, і хотів осісти в ньому з родом своїм, та не дали йому навколишні мешканці. Отож і донині називають при Дунайці те городище Києвець. Кей же повернувся у свій город Київ. Тут і скончався. І брати його щек і Хорив, і сестра їх либідь тут померли. Звільнення Києва від облоги Печенігів. Прийшли Печеніги вперше на Руську землю, а Святослав був саме в Переяславці. І зачинилася Ольга у городі Києві з онуками своїми. Ярополком, і Олегом і Володимиром і обступили Печеніги Город силою великою, незліченним числом довкола города, і не можна було із города вибратись ні вісті послати. І знемагали люди від голоду і спраги. Зібравшись, люди тієї сторони Дніпра в човнах стояли на тому березі. І не можна було ввійти до Києва жодному з них, ані з города до них. І засумували люди в городі і сказали Чи нема когось, хто зміг би дістатися на той бік і сказати їм якщо не підступите на ранок під город, здамося печенігам? І сказав один хлопець Я проберусь. І кажуть йому Іди. Він же вийшов із города з уздечкою і никав поміж печенігами, питаючи, чи ніхто не бачив коня. Бо він умів по печеніському і його приймали за свого. А як наблизився до річки, роздягнувшись, кинувся у Дніпро і побрів. Печеніги ж, побачивши, кинулися за ним, стріляючи в нього і не можучи нічого йому зробити. Ті ж побачили з протилежного боку. Приїхали в човні назустріч йому, і взяли його в човен і перевезли його до дружини. І сказав їм Якщо не підступите завтра рано під город, люди хочуть здаватися печенігам. Сказав тоді воєвода їх на ім'я Претич. «Підступимо завтра в човнах і, забравши княгиню й княжат, умчимо на цю сторону. Коли ж цього не зробимо. Нас має згубити Святослав. А назавтра сіли вони вдосвіта в човни і голосно затрубили, і люди в городі зняли галас. Печеніги ж, думаючи, що князь прийшов, побігли в розтіч від города. І спустилася Ольга з онуками і з людьми до човнів. Бачачи це, князь Печеніцький вернувся один до воєводи Претича і спитав Хто це прийшов? І той сказав йому люди з берега. І спитав князь печеніський а ти, бува, не князь? Він же сказав Я муж його, і прийшов як попередня сторожа, а слідом за мною йде численне військось князе. А це він сказав, щоб налякати їх. Тоді каже князь печеніський претичу будь мені другом. Він же йому. Так і вченю. І подали вони один одному руки, і дав печеніський князь претичу коня, шаблю, стріли, він же дав йому кольчугу, щита і меча. І відступили печеніги від города, і не можна було коня напоїти на Либеді Печеніги. І послали кияни до Святослава сказати. Ти, княже, чужої землі шукаєш і стережеш її, а свою покинув? Нас мало не взяли печеніги і матір твою, і дітей твоїх, коли не прийдеш і не оборониш нас, то візьмуть таки нас. Хіба тобі не шкода, отчини своєї, і матері, що вже стара, і дітей своїх? Це почувши. Святослав швидко сів на коней з дружиною своєю і прибув до Києва, і цілував матір свою і дітей своїх, і співчував у зв'язку з накоєним печенігами. І зібрав дружинників, і прогнав печенігів у поле, і настав мир. Про предків велетів. Дуже давно з первовіку в нас ліси стоїли, сюди туди, де царинка, лиш звірі бродили, а по лісах віковічних орлиси гніздили, а по грунях, по кичерах, лиш велети жили. Які вони тоді були? Високого росту. Жили собі в Чорногорах, так і так попросту. Як, бувало, зачинає колишу варити, то як зачне на ватерці окропець кипіти, тоді велеться збирає в місто за мукою, та як стане на костричу він ступить ногою. А з костричі на синиці другий крок ступає, а з синиці на буковець вже переступає, а з буківця. В соколівські переступить гори, з соколівських на пістинські, та й уже говорить, коло на базарі муки набирає, та й по через ті гори додому вертає. Та й кулешу доварує. Отак все се було. Але то вже дуже давно, та й то си забуло. Чоловічки богатирі, привіз чоловік до себе в город дві здорові каменюки, тобто на млин чи що, на млин же він не зібрався, а камені так собі і зостались в городі. Одначе як чоловік той був дуже добрий і працьовитий хазяїн, то і не забував свого добра, і інколи одвідував її ті каменюки. Коли одного разу й став примічать, що вони не би то на друге місце перекочені. Приходить вдруге та ж притча. Подивився мій чоловік, подивився, повів плечима та й думає собі, що воно таке значить, що моє каміння з одного місця на друге нечиста сила носить. Очекай же, вражий сину, підгледжу ж я тебе, як ти моїм добром граєшся. Та й вернувся додому, а на думці в нього все те каміння і хто його перекочує. Тільки він ні жінці, ні дітям і нікому об тій чудосії не промовив ні словечка і не порадився з ким розумнішим, а як прийшла ніч, то заліз собі в бур'ян біля тих каменюк і сподівається, чи не прийде той, що в болоті. От такий то цікавий був собі чоловік, отже й не молоденький. Почекайте, що далі буде. Дивився він, дивився аж обридло, і очі позлипались, а потім зовсім заснув. Коли це прокинувся опівночі і міркує собі, чого це я в бісого батька в бур'яні опинився. А далі чує, що по землі щось гуркотить, і якісь тоненькі голоски промовляють Кіть, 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 кіть. Кіт. А в мого сиромахи й на душі похололо. Пропав, дума собі. А далі опам'ятався і міркує, що коли вже пропадать к бісовому батькові, ти хоч подивлюся, що воно там діється. І от подивився, коли ж бачить, що двоє чоловічків, таких маленьких, що менш, чим наші діти, як вже зіпнуться на ноги, сидять собі долі кожний біля каменя і не мов би сподівається один другого, щоб починати іграшки. А далі один, не діждавшись товариша, як вхопить рученятами каменюку, та геть її покотить, промовляючи Кіть, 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 кіть. Кіт. А каменюка, мов мерзлий кізяк по льоду, аж підскокує та летить. Коли це другий чоловічок простяг ніженьку і зупинив камінь. Та потім в свою чергу як хвисне другу каменюку, так що аж пір'я з нею летить ще й примовляє Кіть, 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 кіть. А товариш тільки ніженькою налучає, як би не дать маху. Дививсь мій чоловік та вже не сумно, Смішки йому стало, а далі й не витерпів та як сопивсь. Чого це ви бісові хлоп'ята над моїм камінням глузуєте? Ось я вас, щоб не дурили. Не в думці тій сіромасі, що то незвичайні діти, бо й на дітей зовсім не схоже, а дуже кращі за наших дітей. От як почули тії чоловічки людську мову, то немов змарніли і рученьки опустили. А обличчя їх наче крейда, біле зробилось. А у того чоловіка, як камінь на серце наліг, так йому жалко дуже зробилося тих хлоп'ят. А далі один чоловічок і каже та так гірко, ледве не плачучи. Ай, недобрий же ти, чоловіче. Ворог ти наш лютий, нащо ти замовив з нами? Нам ще тільки три года зоставало жити у вашому краї, а тепер. Та не домовивши, як схопив одно каміння, як влупить об друге, та тільки прах отих каменюк посипався, немов з піску були зліплені. Жахався мій чоловік, і тіло все йому задрижало, хотів щось промовить, аж тих хлоп'ят вже слід простив, наче в воду попадали, тільки каміння перед ним прахом слалося. От така то пеня лучилася нашому сіромасі. Тільки що б ви думали перед тим всі годи був дуже добрий урожай. А після того мов одрізало, ні сина, ні жита, ні ярини не вродило. І все через тих чоловічків, що вони так ображені, зосталися мовою людською. Богатир на Лимані. В селі Меловому на Херсонщині в одного чоловіка був жвавий хлопчина, з яким батько завше рибальчив. Коли він вже став парубком, то батько його взяв з собою на лимани тягти невода. Невід був такий здоровий, що ледве тридцять чоловік могли його потягти. Один раз тягли зимою по льоду, був дуже холодний вітер, а тягти доводилося проти вітру. Як найжвавішого мелівського парубка поставили попереду. Всі поодверталися від вітру та тягнуть собі абияк. А далі дехто почав пускать. Але все йшов. і йшов. Тоді дехто давай навмисне кидать. А невід все йде. Кинули всі двадцять дев'ять чоловік, а той мелівський один все тяг. Тоді всі, як крикнуть з дива, він почув оглянувся, аж він сам за тридцятьох тягне. Всім стало відомо, що це богатир. Він, тоді, як побачив, що вже його пізнали, кинув і собі ляму. Плюнув, каже Оте ж ви мене тепер з'їли. Ще, кажуть, заплакав і пішов на високу могилу, що стояла неподалеку. А ввечері всі бачили, як до тої могили летів Змій, страшенно сиплячи іскрами. Ідучи на боротьбу до Змія, богатир вирвав собі з землі тридцятипудовий якір. Обламав йому лапи і тим бився зі Змієм. Але йому не було двадцяти літ, і не доля йому була побити змія. Бились вони так, що земля трусилася, рибалки цілу ніч не спали, молилися за богатиря Богу. Але коли пішли, як сонце зійшло, то побачили, що могилу вороги розрили аж донизу, і тут же лежали обидва мертві. Річка Стугна Під Києвом заліг Змій, і жителі села Трепілля і міста Києва по черзі повинні були давати дітей на з'їдання цьому Змію. От прийшла черга до київського князя, що він дав свою дочку. Дійсно, він нічого не міг зробити і видав дочку. Але Змій її не з'їв, так як вона була красива і сподобалась йому. Вона ж дізналася, як можна вбити цього змія, написала записку, прив'язала до голуба і відправила в Київ. В Києві кузнеці Дем'ян і кузьма викували великого плуга, запрягли у цього плуга змія і почали ним орати. Під час оранки плуг викидав такі великі скиби, що перетворював їх у вали. Звідси й пішла назва Змієві вали. Він дійшов до трипілля, страшенно втомився і почав пити воду з річки, та й випив. Залишився струмок, який став називатися Стугна, через те, що він напився води, і здихав. Стогнучи. Богатирський кінь. Їхав я вчора з дроздівським козаком Прокопом Ярмоленком. із Дроздівки в Переходовку. Дорогою ми якось розбалакались про коней. І Я розказав йому, що бачив, годів шість чи сім назад в чернігові на земській конюшні дуже гарного карабського жеребця, що за того жеребця заплачено було шість тисяч карбованців і що як вели його раз із носівки в чернігів, то держали його на канатах два солдати і десять мужиків. А не знаєте, де тепер той кінь є? попитав мене Ярмоленко. Бог його, кажу, знає. Ті земські конюшні тепер уничтожені. А коні чи то розпродано, чи що? Отже я знаю, де той кінь. каже Ярмоленко, якось мудро усміхаючись. Він хазяїна найшов. Якого хазяїна? Хіба він крадений був чи втеклий? Та й далеко йому хазяїна шукати він куплений верст тисяч за дві? Та не те, каже Ярмоленко. Коли ви кажете, що то такий кінь був, що в дванадцяти силу держали, то непевний кінь був не простий, а богатирський. А такий кінь зроду не вдержиться у простого чоловіка, а як прийде йому в рем'я, безпремінно втече і знайде собі хазяїна богатиря. Отож у нас є москаль отставний, Так він ходив на заробітки у Чорноморії і розказував штуку про се. Косило, каже, у нас в хазяїна чоловік з двадцять чи, може, й більше, і був між нами один, бог його знає, звідки, скільки не розпитували, не каже. То ну, чоловік, як і всі люди, і косив, так, як всі. Тільки було, як посядемо їсти, він зроду не сяде в купі з людьми, а набере собі хліба там сього і сяде отдалік і їсть. От косим ми, каже той москаль, неділь три, чи що, аж якось біжить проти нас кінь. Та такий, що я, каже москаль, весь світ сходив, а такого доброго коня не бачив. От отаман і каже «А ну, хлопці, піймаймо цього коня, то, певне, буде от когось на порцію. От ми всі до коня. А той чоловік. І не турбуйтесь, каже, дурно, не піймаєте ви цього коня, опріч мене нікого він до себе не підпустить. Ми в Рего, та все таки до коня. Обступили ми його чоловік в двадцять, давай підступать. А він як вискалить зуби, як зарже, наче грім покотився, та на нас. Ми врозтіч. А він через нас так і перелетів, наче птиця, та одбіг трохи й став, як вкопаний. А шо, браття? каже той чоловік, піймали? А ти піймаєш? питає отаман. Я то піймаю. Глядиш, каже отаман, не піймаєш, то лопаток спитаєш. А отаману дай нам досадно, значить, що ми всі не піймали коня, а він береться. От той чоловік йде до коня, то й стоїть, як овечка. Підійшов зовсім, взяв за гриву, по шиї, по голові гладить, всміхаючись. Стоїть, кінь. Погладив так та й каже Здоров. Товаришу, давно я ждав тебе та таки дождався. Тепер, каже, не розлучимось. А кінь на це як зарже. Та так пригарно, приязно. Ну, погуляй же, каже. Та до нас, а кінь стоїть. Ну, каже на хазяїна, тепер нам треба розчитатись, то й розпрощаємось. А він, значить, грошей за роботу ще ні копійки не брав. Хазяїн давай було просить, щоб зостався. Ні. Не можна, каже. Прийшов мій час, треба йти, куди мене бог посилає. Пошли ж ти, каже на хазяїна, купить півтора відра горілки за мої гроші, вип'ємо на прощання. От взяв один там два бочонки один в піввідра, другий відерковий. Сів на хазяйського коня, в мент прибув з горілкою. От той чоловік взяв піввідерковий бочонок, оце мені, каже братця, порція, а це вам. Та й дає нам відрове барильце. А сам одіткнув воронку, притулив барильце до рота, закинув голову та так духом піввідрай й видув. А закусувати, каже, не буду. Не хочу вас убіжать, бо як почну після сеї порції закусувати, то не стане усього того хліба, що вам хазяїн наготовив. Та взяв так. Кришечку хліба і вкинув рот. Ну, тепер, каже, прощавайте. А ті моїх три карбованці, що в хазяїна ще є, дарую вам на порцію. Та прийшов до коня, взяв його за гриву та так без сідла і гнуздечка й сів. Кінь як стрибне, так усіма чотирма ногами по копцю й вибив у коліна завглибки. та й пішов далі. З пів версти ми його бачили, а там і іщез. Бог його знає, де дівся. От ми, каже той москаль, пішли по сліду, аж всюди так і знать, де ступне той кінь ногою, так копець у коліна. Так з версти слід був, а далі вже й не знать нічого. А він, значить, вже горою пішов на крилах, бо богатирські коні крилаті. А що ж це воно значить? попитав я Ярмоленка, вислухавши цю історію. А що воно значить, отказує той. Значить, той чоловік був природжений богатир, та края йому до якогось часу не було, а вони без коня нічого. От він і був так, як і простий чоловік, і косив, і все робив, як і всі люди. А прийшов його час найшов його той кінь, що йому приділен. От він і пішов на своє місце, на службу. А яка ж у їх служба? І де вони живуть, ті богатирі? А Бог їх святих знає. Кажуть, десь на гряниці, чи змії встережуть. Чи бог його знає? Цього вже іменно не докажу вам. Чудодійна криниця. Жив один дід із бабою. Старі, старі. От пішов раз дід в степ на полювання. Ходив ходив, нічого не вбив. Аж дивиться криниця. Він взяв, напився води, а тоді ще й умився і став молодий. Тоді він зараз же й додому, а баба його на силу впізнала. Дід і послав бабу, щоб теж умилася та помолоділа, а баба зраділа, аж побігла. Побігла і нема. Дід ждав, ждав, а баби все нема і нема. Пішов він тоді до криниці й відшукувати. Прийшов до криниці нема. Тільки щось за дівчинка тут цяцьками грається. А то ж і була його баба. Як прийшла вона до криниці та як допалася вмиватися, то вмивалась аж поки дитиною не стала.